На сучасний високоякісний апарат штучної вентиляції легень фірми «Гамильтон» передали в обласну лікарню від благодійного фонду «Турбота». Його заснував президент футбольного клубу «Олександрія» Сергій Кузьменко. Апарат встановили у реанімаційному відділенні. Він сам вибирає режим, який потрібний для того, щоб допомогти людині саме в цей час. Раніше благодійний фонд відремонтував один із апаратів вентиляції легень обласної лікарні. Водночас замовив за кордону новий. Крім того, до нього фонд придбав монітор, який вимірює всі параметри організму, що потрібні для діагностики і лікування захворювань. А ще функціональне ліжко зі спеціальним матрацом. За допомогою панелі можна задати різні позиції ліжка. Це один із самих сучасних апаратів штучної вентиляції легень з усіма, якими тільки можливо, режимами вентиляції. І цінність його в тому, що він має два інтелектуальних режими. Коли апарат самостійно, як штучний інтелект, допомагає нам скоригувати і підібрати адекватну респіраторну терапію хворому. Апарат має комплекс тривог, який сигналізує лікарям про стан пацієнта. Жовтий колір – потрібно звернути увагу і за можливості усунути причини сигналу. Якщо червоний – потрібно негайне втручання лікаря. Ну, наприклад, пацієнт дихав сам і з якихось причин перестав дихати. Апарат, він переключиться, він йому там дасть і кисень, і повітря, і об'єми, все, що треба. От. Але він почне сигналізувати, що з хворим щось не так. Очільниця обласної лікарні Лариса Андреєва каже, нині в закладі є два десятки апаратів. Однак саме такого класу, як передали від благодійного фонду Сергія Кузьменка, єдиний в області. Ми хочемо сьогодні подякувати Сергію Анатолійовичу Кузьменку і благодійному фонду, які нам закупили це обладнання. Це соціально відповідальний бізнес на сьогоднішній день. Це дуже зручно і для нас, для медиків, тому що не все нам держава може закупити. На обладнання для обласної лікарні з благодійного фонду витратили 2,5 мільйони гривень. Обирати техніку допомагали самі лікарі. Коли в світі і в Україні виникла проблема, пов'язана із COVID-19, і, власне, всі шукали можливості, чим можна допомогти лікарям. Я також дуже багато спілкувався з нашими лікарями. Ми дійшли висновку, що потрібно все-таки зачекати декілька місяців, але замовити і привезти з Європи, з Швейцарії найсучасніше обладнання. Раніше апарати штучної вентиляції легень експертного класу передали в дитячу обласну та Олександрійську міську лікарні. Вони потрібні закладам не тільки під час пандемії коронавірусу. З їхньою допомогою зможуть лікувати травми легень і тяжкі пневмонії. Усього на обладнання для 3 лікарень витратили близько 5 мільйонів гривень. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.